Я вам обіцяю, я ні слова не буду говорити сьогодні про, про псів і про про про, про собаки, про брагарів, тому що чесно кажучи, не самого вже від цього нудить цілий тиждень, тільки це цей читаю. Я лише повторюю ту фразу, яку я якось мав необережність сказати в одному з ефірів. До речі, якраз в цій студії кілька днів тому. Я тоді сказав, що самі, в принципі, не заслужили на таке. Мене часто запитують, чому. Стільки мінору, чому песимізму стільки, чи є я повністю розчарований, чи відчуваю я, що країна в безвиході, чи це є відчуття тупика, я можу абсолютно щиро і відверто вам сказати, що я постійно задаю собі лише одне запитання: чи країна, яка міняється на гірше, варта чиїхось зусиль? Я кажу зусиль, я навіть не кажу життів, просто чиїхось зусиль варта країна, яка деградує, яка міняється на гірше, а не на краще. І я постійно придивляюся до своєї країни, якраз аби зрозуміти, чи варто, чи ні. І ось на наздогнала мене свіжа соціологія по ставленню до новорічного привітання президента. Ви пам'ятаєте, я нашу... Не програму першу в цьому році, якраз розпочинав з цієї промови президента на тему, «А яка різниця, на якому на які пам'ятники, які вулиці, лише би був асфальт і вуличне освітлення. Я тоді думав, що, в принципі, значну частину країни це би мало страшно обурити. Виявляється, ні. Виявляється, що тотальна більшість, левова більшість, а саме 64% українців, ви бачите ці цифри. Дуже позитивно сприйняли, навіть дуже радо сприйняли новорічне привітання, тобто концепцію, а яка різниця для країни, яка все ж таки, я стверджую, міняється в гіршу сторону. Мене завжди цікавить питання, хто є моїм співвітчизником. Тому весь мій мінор якраз іде від розчарування в них. Я не розчарований в політиках, кажу це дуже щиро. Я не розчарований в державі, тому що вона є моїм ворогом, як була, так і лишається. Я не розчарований в якихось політичних процесах, тому що в принципі їх можна було би передбачити і якось їм опонувати. Я розчарований у своїх співвітчизниках, в людях, от люди мене дуже розчаровують, і 64% — це означає, що буквально кожен, хто йде напроти вас, нічого крамольного в промові президента новорічні не побачить. А якщо розбити емоційний стан, От, на емоційний стан розбити якби, відчуття наших громадян, то соціологія, яка власне, була е, зроблена зараз, це дуже свіжа, кінець січня, початок лютого, вона свідчить про те, що в емоційному стані ця країна може е, от, виглядати в такий спосіб. Я зачитую ці почуття, тому що це дуже важливо. І ви, ну, я так думаю, що на себе якось екстраполюйте все, що ви зараз почуєте чи побачите. Отже, Половина населення хоче змін. У мене є питання лише що це за зміни? Чи це є зміни, власне, в сторону кращу, чи це є зміни відкат в сторону гіршу, в сторону Росії? Тут великий знак питання. Я пізніше про це скажу. Трошки менше цієї цифри 40 мають надію. Тобто, це фактично ми маємо наполовину обнадіяне суспільство. Знову ж таки, надія на що? На те, що їх нарешті українці лишать в спокої, і вони далі будуть гнити в статусі москаля. Чи все ж таки це надія на те, аби Україна була справді українською? Я не знаю, але це обнадійні люди. А тепер йдемо далі. Кожен третій українець, кожен третій називає себе розчарованим. Я думав раніше, що це є виборець Зеленського, який просто відколовся від Зеленського, розуміючи, що він не випродав своїх надій. Отже, він розчарований в тому, що Зеленський якось не покращує його життя. Пізніше я напевно візьму на себе сміливість, припустити, що це не є ті люди, це не є розчаровані в ньому. Цей розчаровані в тому, напевно, що він занадто м'яко діє відносно всього українського. Напевно, хочуть більш жорстких дій, аби яка разниця була на повному серйозі. У нас обурених лишається 19%. Це є ключова цифра, яка мені тут бачиться. Основною. Фактично, кожен п'ятий, який живе в Україні, кожна п'ята людина, яка йде по вулицях, вона свій стан описує як обурення, і я. Би хотів, щоб це обурення пізніше, ну щоб працювати з цим обуренням і якось його конвертувати в протесну дію. Тобто, мовно кажучи, в нас обурених абсолютним розворотом країни в сторону руського міра лише кожен п'ятий. Хтось скаже, що аж кожен п'ятий. Я кажу лише кожен п'ятий. Слабенька країна, в якій лише кожен п'ятий обурений, на мій погляд. І далі у відчаї дванадцять, без виході десять. Якщо ми, умовно кажучи, розчарованих у відчаї і у безвиході, пододаємо докупи, це можуть бути ті самі люди, а це можуть бути різні люди. То ми фактично в сумі будемо мати країну, де 50-50. У нас половина населення, хочуть змін, не уточняючи яких, у нас половина населення при надії, у нас половина населення вагітних якоюсь ідеєю змін, перемін. І в нас половина населення, яка відчуває тупик, яка відчуває розчарування, яка відчуває відчай, яка відчуває безнадію, яка відчуває кінець шляху. От в країні, де 50 на 50, мені здається, найважливіше слово має сказати о той обурений громадянин.